університетом. Сьогодні ми раді презентувати вам нове гумористичне шоу під назвою «Ліга Клету». Зараз на цю сцену вийдуть неперевершені актори-першокурсники за спеціальністю «Клет». Ну що, розпочинаємо наше шоу. Підтримайте оваціями! 99, 100. Так, ви все стоїли, все. Ну, Олег Полікар, ну що ж це таке? Так, ви взагалі бачили, що написано на моїх березі? Що, доцент кафедри економічної теорії? Так, тому приходьте в січні на перездачу. Та як в січні? Нам потрібно до батьків у Львів. Так, не забувайте мені мозок, цим всім не цікаво. Ви краще предмет вивчите. Як це мені не стати? Я не знаю. Все, я повернув, це можна робити. Та, здається, вже на червоний диплом потягуємо. От ви врахуйте, це вам не я ставлю. Це вам ніхороші настрій ставлю. Олег Полікар, нам ще додому доїхати, там не таксі треба. Ну, річку курів 4 тисячі. Ой, тримайте. А що ви загадали? Так, це не маємо стосувати. Дивись, пухольці нагадують піраміду Маслоу. Це ієрархічна система потреб людини складена самим Абрахамом Маслоу. Це тому, що газ, як потреби в піраміді Маслоу, йдуть вгору. І переходять від фізіологічних потреб до потреб самовираження. Олег Полікарпович, ви що, витратили своє бажання на нас? От ви знаєте, для чого потрібна вища освіта? Для того, щоб вміти формулювати свої бажання правильно, а головне – змістовно. А тепер я відправлюся святкувати сім'єю. А ви – розумніки у Львівку своїх родичів. Гарні вам новічної ночі, студенти. Підтримайте наших учасників оплесками ще раз! Економічна теорія – предмет такий, емоційний, особливо, коли здаєш його на імпровізації. Любі друзі, дякуємо вам за вашу підтримку і за те, що були з нами. Дякуємо за кожен ваш крик, за кожен ваш плеск долоні. Для вас виступала перша група першого курсу спеціальності «ДЛЕП». Дякуємо вам!